12 січня відбулась позачергова 9-та сесія Славутицької міської ради. Привід скликати сесію був незвичайний та унікальний для історії міста. Вперше міським головою було накладено вето на рішення міської ради. Мова йде про зупинення рішення ради минулого засідання, коли було проголосовано і прийнято звіт тимчасової комісії про рекомендацію міському голові відмінити рішення виконавчого комітету, що стосується тарифів на теплову енергію. По порядку зупинки рішення я мав на це відповідні повноваження, відповідні терміни. Протягом 5 днів з засідання міської ради, з пленарного засідання, я мав або підписати рішення, або обґрунтувати його зупинку, що було зроблено. І 2 тижні дається на те, щоб зібрати сесію міської ради, провести її повторно з розглядом цього питання, для того, щоб подолати так зване вето міського голови. Тому до вашої уваги пропонується на розгляд порядок денний з одного питання про роботу тимчасової контрольної комісії ради з перевірки порядку, способу та обґрунтованості встановлення тарифів на теплову енергію, виробництво, транспортування та постачання, яка надається КП УЖКГ, яке ми будемо розглядати повторно для того, щоб ви могли подолати вето міського голови. Міський голова наголосив, що така процедура застосовується ним вперше. Досвіду в цьому раніше міська рада Славутича не має. Тож перепросив за організаційні збої, якщо такі мали місце. Бо терміни і дії в регламенті не прописано. Все, що було зазначено, максимально дотримались. Депутатом Михайлом Шинкаренко було запропоновано внести поправки до проєкту рішення Славутицької міської ради по роботі тимчасової контрольної комісії, що стосувалося пункту 3 цього рішення, та запропоновано внести до нього скасування пункту 2, на що міський голова зауважив, що така процедура можлива лише після затвердження порядку денного. Депутат Олена Радченко уточнила, що розглядати питання та вносити зміни в проєкт порядку денного депутати не можуть, бо внесення корективів до проєкту рішень можливе лише після затвердження повного порядку денного. Також нею було запропоновано внести до порядку денного розгляд та обговорення питання про харчування дітей у школах та дитячих садках. Депутат Володимир Борисов звернувся до головуючого з проханням на початку сесії оголосити свою заяву, в якій буде кілька питань до міського голови. Частина депутатів звернулася за роз'ясненнями щодо процедури подолання права вето міського голови до юриста. Через те, що ситуація нетипова і досвіду проведення даної процедури в депутатів ще не було. Колективно спробували обговорити алгоритм роботи та дій. Підсумовуючи, депутат Олена Радченко, яка має юридичну освіту, зазначила, що питання не розглядається депутатами повторно. На цій сесії міським головою має бути надано депутатам обґрунтування щодо даного рішення, а депутати шляхом голосування можуть або подолати зупинку рішення, або скасувати право вето. Депутат Михайло Шинкаренко все ж наполягав на включенні до порядку денного його питання, на що отримав таку відповідь від головуючого. Ця сесія скликається для подолання вето. Інших процедур в цій сесії, в принципі, не передбачено. Можливо, ми можемо і внести це питання на розгляд як нове, порядок денний обговорювати. Я ж не проти. Підтримала депутата Михайла Шинкаренко депутат Валентина Дарнопих. Компромісне рішення прозвучало від депутата Юрія Корнійчика, що запропонував включити його в процесі, якщо буде у цьому потреба. Процедуру внесення даного питання прокоментувала депутат Олена Радченко. Пропоную звернутися до формулювання, що таке позачергова сесія. І саме там ми знайдемо відповіді на питання, які, що ми можемо вносити або не вносити в порядок денний, як розгляд питання конкретного. Чи можемо ми певне питання, яке не стосується надзвичайних ситуацій, дуже таких питань без проєктів рішень, можливо розглядати на цих сесіях. Є процедура винесення проєкту порядку денного, є процедура винесення самого питання на порядок денний, є процедура винесення проєкту рішення. Проєкт рішення Михайла Борисовича, який він хоче зараз винести, ми ніхто не бачив. Тому, якщо говорити про міського голову і ґрунтування його позиції, ми дуже сперечалися і возмущались.
А що стосується проєкту рішення Михайла Борисовича, чомусь депутати не повинні були його побачити до сесії. Цікава позиція щодо двоякого трактування регламенту в одному випадку і в іншому. І з приводу ситуації, що виникли при розгляді проєкту денного цієї сесії, і в цілому враховуючи тенденції на більшості сесій щодо обізнаності депутатів в юридичній сфері, знанні законів, депутат Володимир Борисов наголосив, що доцільним було б мати незалежного юриста в складі апарату Ради, до якого мали б змогу звертатися депутати по консультацію. Після годинного емоційного обговорення питання, пропоноване депутатом Михайлом Шинкаренко, все ж включили до проєкту порядку денного та нарешті прийняли його в цілому. Розпочали роботу з заяви депутата Борисова, у якій він поставив питання міському голові щодо публікацій в соціальних мережах про обшуки та виїмку документів прокуратурою, які відбулись на цьому тижні, а також про нові громадські туалети, що в соціальній мережі назвали «золотими», на що міський голова дав роз'яснення. Питання таке важливе і воно трошки резонансне, принаймні так, як його подали соціальні мережі. Нагадаю трошки історії, що ми по нашій ініціативі лабораторії безбар'єрності отримали гарну підтримку на всіх рівнях в державі, в тому числі на рівні обласної державної адміністрації обласної ради, з обласного бюджету нам виділили кошти на встановлення сучасних вбиралень на території міста, кошти в розмірі 3 мільйонів гривень. Жодного співфінансування, звертаю увагу, з міського бюджету на цей проєкт не направлялося. Це кошти платників податків України Київської області. Ці кошти були виділені влітку. З літа розпочалась робота над тим, щоб провести моніторинг закупівлі сучасних вбиралень. Пішли шляхом встановлення на щонайменше 3. А я нагадаю, що при будівництві міста саме 3 громадських вбиральні і було запроєктовано за генеральним планом, і вони існували в Славутищі. Тому актуальність вбиральень для Славутища повернулась в контексті безбар'єрності в тому числі. Якщо розглядати ті вбиральні, які в нас були з початку будівництва міста, зробити їх безбар'єрними, можливо і можна. Але вартість буде ще більше, ніж купувати ті нові, які ми встановили. Це об'єктивно так, тому що вони знаходяться під землею і встановлювати підйомний механізм, будувати ліфт якийсь, я не знаю, як це зробити технічно правильно. Немає питань, які не можна вирішити. Все вкладається в вартість цього вирішення. Тому рішення було таке, що ми встановлюємо 3 нові вбиральні, тому що встановлюються вони для всіх верст населення, а не лише для фізично сильних людей, які можуть собі дозволити і потерпіти, і просто використати найпростіші умови. Тому розроблена проєктно-кошторисна документація, яка пройшла відповідну експертизу, а перед цим відпрацював архітектор-дизайнер, який запропонував нам 3 варіанти, різні, щоб вони знову ж таки були і цікаві архітектурно, для встановлення в місті. Після проведення експертизи проєктно-кошторисної документації було оголошено тендер на безпосереднє виготовлення встановлення. Через систему ProZorro визначено підрядник, який до кінця минулого року провів всі необхідні роботи, по їх встановленню. На початку цього року ми отримали запит від Служби безпеки України про надання копії документів. 6 січня це відбувалось. Відповідні копії на їх вимогу ми надали, з чим вони благополучно і поїхали працювати далі. Далі, 10 січня, ми отримали повідомлення про вилучення документації щодо будівництва всіх цих вбиралень, яку надали абсолютно добровільно, тому жодних обшуків чи маски-шоу, як кажуть в народі, тут не відбувалось. Приїхала відповідна група, яка вилучила документи, з якими вона працює. Далі по процедурі сьогодні відпрацювали експерти, перевірили обсяги виконаних робіт. Тепер вони будуть їх звіряти з документами, які вилучили, чи відповідають фактичні обсяги виконаних робіт тим, які відображені в актах виконаних робіт і, відповідно, в проєктно-кошторисній документації, і чи немає в цьому порушень. На сьогоднішній момент ситуація саме така. Після проведення експертизи і аналізу документації ми будемо мати розуміння, як слідство рухається далі. Відкрито кримінальне провадження,
абсолютно зрозуміло, що в рамках цього провадження відбуваються слідчі дії. А ми спокійно до цього відносимось, тому що не перший об'єкт, який ми маємо під таким пильним контролем. Далі, згідно процедури, головуючим було надано обґрунтування щодо вето, яке було накладено ним на рішення міської ради. До уваги тези з виступу. У повному обсязі можна переглянути запис сесії на каналі Ютуб Славутицької міської ради. Скасування рішення виконкому, за яке проголосувала міська рада на минулому зібранні, призвело б до того, що ми повернулись би до попереднього рішення. Тому що якщо аналізувати рішення виконавчого комітету, в ньому є цікаві пункти. Ну, дуже цікаві. Перший пункт, на який я звертаю увагу, це пункт номер 4, в якому вказується, що ми, незважаючи на встановлення тарифу економічного обґрунтування для населення, використовуємо тариф минулого опалювального сезону, тобто 1620 гривень за гігакалорію для населення. Це перший важливий пункт. Другий важливий пункт. Ми скасовуємо рішення виконавчого комітету по встановленню тарифу 1900 для всіх споживачів, ну там знову ж з копійками, і для населення, і для бізнесу. То якщо ми відміняємо рішення виконкому, ми повертаємо рішення на 1900 для всіх, бізнесу на цей період стає трохи легше, ну, відверто, 5300 і 1900 різні речі. Зрозуміло, що втрачає у ЖКГ, я про це навіть не говорю. Ну, купуючи газ по 38 в січні, продавати за 1900 гігакалорію, збитки сотні процентів, сотні відсотків, в рази. Але і населення буде платити по 1900. Для населення збільшення на цей період буде. Тобто ми одним допомагаємо, але іншим робимо гірше. Ну, це теж несправедливо, колеги. Тим більше по населенню в нас є компенсатор. У нас немає, на жаль, компенсаторів для бізнесу, що хотілося б мати. Наступне. А я задавав питання під час розгляду питання цього, ну вибачте за тавтологію, на сесії міської ради. Чи проаналізувала комісія наслідки таких дій? Почув відверто і дякую за цю відверту відповідь. Ні, ми наслідки не аналізували, ми розуміємо, що бізнесу важко, їм треба допомогти. Давайте скасуємо все і хай платять 1900. Окей, платимо 1900 певний період, а я вам нагадаю, що висновки комісії ключове, на чому базувались, на тому, що ми не витримали всі терміни оприлюднення в процесі прийняття рішення виконавчого комітету про встановлення тарифів. Ми ж все одно його змушені прийняти. По-перше, повернути людям 1600, а по-друге, прийняти обґрунтований економічний тариф для бізнесу. Але ж ціна газу вже буде 38, а не 24, як закладено. То чи виграє від цього бізнес, сплачуючи один місяць, найбільше один місяць, а процедура нам дозволяє, ми за 3 тижні рахували, приймемо новий тариф. 3 тижні ми сплачуємо по 1900, а далі буде за 7 тисяч. То що ми виграли? Та нічого ми не виграли. Ну відверто, економічно нічого не виграли. Тому я кажу, що ми обдурюємо людей, коли кажемо, от скасували рішення, все було добре. Не буде добре. Ну не буде добре. Чуда не буває. Газ 38 тисяч за 1000 кубів. Все, крапка. Дешевше ми його не зробимо. Ми можемо зробити дешевше теплову енергію, давши можливість альтернативки працювати. У нас є в Славутичі свої можливості. Вони унікальні. Вони унікальні для України, бо ми маємо в централізованій мережі декілька генерацій теплової енергії. На жаль, деякі з них до цього часу не працюють, хоча й введені в експлуатацію, ну, за формальним признаком по паперам, юридично. А деякі працювали і працюють і на сьогоднішній день. Я маю на увазі екоенергогенерацію, так звану зеленку, як ми її називаємо, 10 мегаватт потужності. Це достатньо непогано для того, щоб забезпечити, ну, принаймні, малий бізнес дешевшою тепловою енергією, ніж 5300 гривень за гігакалорію. Тому що складова паливна з тріски, вона все-таки менша. Тріска також відреагувала на ринок, також подорожчала в декілька разів, але разом з тим цей тариф може бути менше. Розуміючи це, ми розпочали переговори з екоенергогенерацією щодо початку їхньої роботи в опалювальний сезон, якомога швидше. І на цей період в них відбувалася зміна менеджменту, зміна керуючої компанії, яка управляє цим об'єктом. Є власник, який наймав одну керуючу компанію, сьогодні це інша керуюча компанія, якраз на цьому перетині зміни управлінців ми опинились фактично в жовтні місяці. Я провів зустріч з головою ради підприємців Юрієм Рєпіхом,
Сергієм Миколаївичем Чесноковим, як головою спілки виробників роботодавців, здається, так називається. Щодо того, включитись в процес перемовин з екоенергогенерацією. Фактично познайомив їх з директором через телефонну розмову і сконтактував, щоб можна було працювати далі. Я знаю, що ці переговори відбулися, відбуваються і по сьогоднішній день, активно відбуваються. Обговорювався навіть тариф в межах до 4 тисяч, 3600, 3800 за кілокалорію, що є суттєво нижчим, ніж 5200, 5300, який затверджений з газовою складовою для КП УЖКГ. Але на превеликий жаль, відверто, на превеликий жаль, ні в жовтні, ні в листопаді екоенергогенерація не запрацювала через свої якісь внутрішні проблеми, які ми точно не змогли з вами вирішити окремо. Крім того, для того, щоб вони працювали, їм треба транзит теплової енергії по нашим мережам. Мережі наші, котельня їхня, кінцевий споживач, підприємець. В своєму рішенні виконавчого комітету, про яке йде мова, його треба було просто уважно почитати, воно таке маленьке, до речі. Це от рішення виконавчого комітету, тут сторінок так трошки є. Ми передбачили таку можливість, встановивши тариф на транспортування КП УЖКГ, зазначивши, що він може використовуватись для сторонніх споживачів, для сторонніх генерацій і транспортування сторонньої теплової енергії. Чому я на цьому наголошую? Бо ще раз повторю, ми маємо унікальну ситуацію в Україні, такого ні в кого немає. І довгий період часу ми шукали механізм, як застосувати транспортування нашими мережами до кінцевого споживача. Бо є два елементи надання теплової енергії від альтернативних джерел в нашій системі. Або КП УЖКГ купує електроенергогенерації і перепродає кінцевому споживачу, або кінцевий споживач купує безпосередньо у екоенергогенерації, екоенергогенерація сплачує за транспортування. Це дві суттєво різні моделі. Перша модель передбачає, що КП УЖКГ сплачує кошти екоенергогенерації. Друга модель передбачає, що екоенергогенерація сплачує кошти КП УЖКГ. Фінансова ситуація, фінансові взаємовідносини між цими компаніями ускладнюються нашим станом провадження процедури банкрутства, плюс відсутністю можливості надавати податкові накладні з ПДВ контрагентам від КП УЖКГ. І екоенергогенерація не дуже охоче, хоча вона сьогодні працює, погодилась працювати в цій моделі. Вони виробили велику кількість теплової енергії в грудні по договору. Але КП УЖКГ, знову ж таки, юридично не мало права змінити в цей період тариф, бо він встановлений саме такий. На сьогоднішній день ми вийшли на фінішну пряму. Сподівався, що сьогодні прийду вже з підписаним договором, з копією. Ну, кажуть, що підпишуть до п'ятниці точно на транспортування. І це дасть можливість бізнесу напряму підписувати договори з екоенергогенерацією по відкритому тарифу. Ми не маємо необхідності такої задачі встановлювати для них тариф для сторонніх споживачів. Це договірні умови. Але ми їм рекомендували застосовувати тариф, принаймні, не більший, ніж той, який ми їм встановили для бюджетних організацій. Це близько 3900 гривень за за гігакалорію. Віктор Васильович, поправте мене, яка там точна цифра. Тобто менше, ніж 3600 – цей тариф. В розмові, знову ж таки, з підприємцями, ми погодились, що це є більш-менш прийнятна, принаймні точно краща ціна, ніж 5300 за гігакалорію. І це ту модель, яку обрали ми для того, щоб підтримати бізнес. Депутатам не вистачило більшості, аби оскаржити рішення міського голови. Тим самим вето, накладене ним, вступає в дію і скасовує рішення міської ради. Друге питання, включення якого так довго обговорювали депутати, не знайшло підтримки і не було проголосоване. У Різному, як і планувалося, розглянули питання щодо харчування дітей у школах. Нове меню та ситуацію навколо нього міський голова прокоментував так. Під особистий контроль питання покращення смакових якостей по цьому меню, ми це знайдемо. Ми точно це знайдемо. Вибачаюсь перед цими батьками, що і комунікація не відбулася якісно. Бо можна було попередити, що ми переходимо на нове меню, може бути не все гаразд, бо в нас не всі продукти є, чомусь не прорахували це, і за це отримали на горіхи.
і зворотній зв'язок дати своєчасно про те, що да, це перший, другий день так буде, далі ми навчимося. Ну і найголовніше, треба було узгодити це меню з батьківськими комітетами, з батьками, з учнями, щоб всі розуміли, що нас очікує. Ми ж про це знали. Це не є рішення Славутича чи обласного департаменту. Це постанова Кабінету міністрів. Є новий рецептник, є нові принципи харчування дітей. Вони не погані, але їх треба навчитись використовувати якісно, щоб дітям було смачно. Перший проблемний момент – в нас ще немає всіх продуктів, бо деякі тендери були перезавантажені, по-новому були зупинені. Це одна проблема. Інша проблема – це ще не освоєне меню фахівцями, які годують і готують. Ми подолаємо першу проблему дуже швидко, бо всі вже договори підписані, ми закуповуємо продукти харчування, яких не вистачало. З цим все без проблем. А от навчити готувати по меню якісно, смачно і щоб дітям подобалось, треба вчитись. В найближчі два тижні приїдуть фахівці, які з цим працюють вже багато років, і будуть проводити майстер-класи. Але це ще не все. Найголовніше, що я хочу зробити, щоб ми зібрались з батьківськими комітетами, керівники закладів, керівники харчоблоків, зрозуміло. А можна додати, що Є президенти шкіл і так далі, їх долучити, абсолютно правильно. І обрали те меню з посібника, яке нам подобається. Позачергова сесія була напруженою, емоційною та нетиповою для депутатів Славутицької міської ради. Як зазначив міський голова, він сподівається, що застосована ним процедура буде радше виключенням з правил, аніж звичною ситуацією. Саме з такими сподіваннями йдемо далі.